Мрії збуваються. Ще кілька років тому на цьому місці стояли лише вольєри для тварин. Нині у притулку з'явилось своє приміщення для стерилізації чотирьохлапих. Зараз ми от переживаємо такий приємний момент, що вже от-от має бути добудована перша черга майбутнього муніципального притулку. Тобто операційна і всередині вже по суті добудована, ще треба підвести воду і електрику. І ще останні штрихи, буквально може за тиждень-два вже воно буде завершено. В планах у притулку будівництво другої черги, створення харчоблоку і обов'язково додаткових вольєрів. Потреба в нас велика в добудові вольєрів. Вже виділено на цей рік 100 тисяч. Ще ми зможемо десь 12 вольєрів добудувати ще цього року. Це зараз ми над цим працюємо. За тиждень цій операційній стерилізують 15-16 собак. Згодом певний час за ними спостерігають, доглядають і після щеплення від сказу відпускають. Загалом за час міської програми та роботи іноземних волонтерів у нашому місті простерилізували близько 1500 собак. У притулку вважають, що це найбільш дієвий спосіб зменшення кількості бездоглядних тварин у нашому місті. В Радянському Союзі десятиріччями практикувався відстріл, і це нічого не давало. Все рівно кожен рік були тисячі. У нас поступово, вже бачите, поки що 1500, потім поступово вже буде до 1000, потім буде кілька сотень. І кінець кінцем, я думаю, що ми закінчимо так цивілізовано це все, що в нас на вулицях собак не залишиться, а і будуть тільки в притулку, а потім і притулки почнуть звільнятися. Я вірю, що рано чи пізно ми доживемо до цього. Нині у притулку перебуває понад 50 собак. У кожного своя історія, своя доля. Хтось сюди потрапив для стерилізації, хтось після автокатастрофи, у когось померли господарі, а когось отруїли. Тут у нас є історія собаки, яка була отруєна, Еріка. Ледве-ледве її з того витягнули. Он, оця от, що на лаєчку похожа. І ми її вже назад не випускали, шукали її господаря, її забрали в шепетівку, вона там 4 місяці прожила, вернули назад, бо не гавкає. В нас гавкає, там ні. І всі кажуть, гарненька, хороша така, і ніхто її не забирає. Дуже хочемо її прилаштувати, бо вона дуже ласкава до людей. В майбутньому тут будуть надавати допомогу не лише собакам, а й котам. Для них планують створити близько 50 вольєрів. Ірина Мороз, Віталій Гудилко, випуск новин.